Юрій Чернянка, що у Каховському районі наша група була 5 років тому. Відразу пригадаємо історичну довідку. Черненьке – саме так тоді називалося село, засноване у 1791 році значним державним та громадським діячем графом Миколою Семеновичем Мордвиновим. Чому Черненька? За легендою чумаків, що мандрували чумацьким шляхом до Криму по сіль і верталися додому, у надвечір'я їх зустрічала біла красива хатина в долині і чорнява писанка жінка, що поралася в дворі. Вони з радістю і надією на перепочинок вигукували: «Дивись, Черненька!» Є також ще тлумачення. За Новокам'янкою тягнеться балка, в якій накопичувалася дощова вода. Від води та грязюки уся долина здавалася чорною, тому люди її називали Чорною долиною, а поселення навколо неї – Чорною долиною та Черненькою. З 1907 по 1914 роки Чорнянку очолила знаменита сім'я замість графа Мордвинова – династії художника-футуриста Давида Бурлюка. Агроном, вчений, чудовий, добродушний і справедливий розпорядник Давид Федорович Бурлюк обіймав на той час посаду керівника економії. Всі шестеро дітей Бурлюків були досить освіченими, здібними, талановитими, з прогресивними поглядами, цінували мистецтво. Чорнянка була творчою дачею Давида Бурлюка. В різні часи тут побували Володимир Маяковський, Велімір Хлєбніков, Наталя Гончарова. Тут розігрувались театральні постановки, написано сотні віршів, є замальовки з видами Чорнянки. Чорнянка дивовижна. Дивовижна вона красою, талановитими людьми і неординарними особистостями. Якими, зараз ви узнаєте. Отож, сьогодні в нашій програмі. Чи легко справлятися з бджолиним роєм? Полуничний рай від Андрія Петрішина? Унікальні поробки від Чорнянської малечі? Звичайно, ви забули Андрія Петрішина. Я вам його нагадую. Андрій займається вже багато років розведенням винограду і полуниці. Андрію, скільки сортів винограду, скільки сортів полуниці? Полуниці, ну, клубники у нас три сорти: Альбіон, Ханей, Клері. А винограда, ну, багато сортів. Ми до сих пор іспитуємо різні сорта. Мені жінка ваша сказала, Олена, що ви не п'єте виноградний полуничний сок, не їсте цю ягоду. Так чому? Ну, завжди хочеться того, чого нету. Виноград і полуниця – найсмачніші і найкорисніші ягоди. Ще з давніх часів відомі виноградарі довели, що єдиним сусідом для винограду може бути лише полуниця. Саме ця невеличка, але така смачна ягода містить в собі так званий гормон радості – речовину, яка допомагає легше переносити тяготи повсякденного життя, покращує настрій, загострює наші почуття. Щодо винограду, то в Іспанії і Португалії існує цікавий звичай. В новорічну ніч з кожним ударом годинника всі члени сім'ї мають з'їсти по ягідці винограду і замовити бажання. 12 ударів, 12 бажань на кожен місяць наступаючого року. Ми не знаємо, збувається задумане чи ні, але звичай дійсно красивий. Спробуйте! Андрію, добрий день. Добрий день. Я рада вас бачити в 2017 році в травні місяці. Буяє весна, буяють теплиці, буяють полуниці. Розказуйте, я знаю, що ви збільшили площі під теплиці, чи не так? Наскільки? На 40 сотих. На 40 сотих. Ви так один справляєтесь, чи жінка допомагає? Жінка допомагає, так, звісно. Жінка допомагає. Так, у вас такий напрямок полуниці залишилась, чи що ще додавали? Ні, нічого не додавали, того, що економічно вигідно такого. Ну, полуниця і виноград, ну, для мене. І це мені йде. Йде воно, так, у вас? Да. Нічого, виноград у вас є? Так. Да. Виноградом займаєтесь, ну, в такому, в такої ж кількості, як і раніше, чи більше також? Ні, так же, ну, як ви бачите. А куди ви реалізовуєте продукцію? Реалізовуємо, ну, на ринок Капані оптовий у нас є, і мої клієнти, які мене знають вже там 10-12. Ну, це Херсонщина в основному, Херсонська область, чи ні? Ні, Харків, Київ. Раніше був Донецьк, угу. А зараз, ну... Ну, в Харків, Київ відправляєте свою полуницю, да, виноград, так? Да. А коли вже почнуться плоди? Вже полуниця є трошки? Так, да, вже є. Є. А виноград коли? Виноград іюнь місяць. Іюль. Угу. Іюль місяць. Ну, він ранній. Розказуйте про сім'ю. Ну, дочка навчається в Харківській, у Львові, во Франка.
на юрист-переводчик. От мені здається, коли ми приїжджали, донька не вчилась, чи вчилась? В ліцеї вчилась. Вона в ліцеї в Херсоні вчилась. Да. О, бачите, я пригадую. Зараз вона у Львовському? Так, да, вже на третьому курсі. Вона допомагає вам? Ну, так, да, сапу в руки і вперед. А ти довго це сапати полуницю чи ні? Чи не ну, ми не сапаємо, вона на мульчі. Вона замульчірована, сапати починає. Вона взагалі, а, не треба, на обломки там подрізати, де уси поїли на винограді. Угу. Ну, таке. Ну, цим допомагає дочка? Ну, коли... У вас одна донька? Так. Да. Одна. Дружина чим займається? Тим же самим. Допомагає? Да. Скажіть, де дружина працює? Ну, вона же ЧП, ну. А, ви все приватний підприємець, да, так? Да, да. І вона, і ви, так? А оце зараз треба в державу, це податки, все це... Ну, і увеличили ж, да, і збільшили. В відпуск, все одно, ну, вони зробили, що оплата пенсійна все одно йде. Все рівно йде. На канікулах ти працюєш, не працюєш, все одно платиш. Ну, воно хоч трошки окуповується, ну, більш-менш. Ну, стараємося ж. Угу. Механізуємо, стараємося. Підв'язка у нас з теплерами, щоб швидше. Ну, тобто... Щоб швидше, так? Да. А коли збираєте, от хто збирає? Ви дружина чи когось підключаєте ще? Підключаємо людей, да, просимо. Просите да. людей, так? Ну що, Андрію, я знаю, що ви мені дозволите, я з вами домовилась до початку інтерв'ю, ви мені дозволите, нічого не дозволяє зробити, але дозволяє зірвати полуницю. Моя перша полуниця. Екопродукт від Андрія Петришина. Спасибі вам величезне. Оце мій перший полуничний рай. Знайомте, шановні телеглядачі, чорнянський бджоляр Петро. Добрий день, Петро. Добрий день. Сьогодні ми будемо по-справжньому готувати наших бджілок до проживання в зимових умовах. Правильно, Петро? З чого ми починаємо? Давайте я, мабуть, беру маску. Беріть. Беру маску, бо воно таке. Як цю маску робити? Що з нею робити? Просто надівайте на голову і на все. На голову одягаю маску. Так. І сітка. Сітка, ось тут сітка. Так, так, так хай залишається. Хай залишається, бо не дай Боже. Очі о. Очі о. Очі о, нос во і все во. Ось так 5 років тому виглядали володіння Петра Ситника. Пригадуєте? Чи змінилось щось за цей час? Здрасте, Петр Леонідович. Добрий день. Здрасте, Петр Леонідович. Пам'ятаєте, все пам'ятаєте. І мій одяг пам'ятаєте. Це було давно, а зараз 2017. Це було... Імідж. Той же, не тіряй. Петро Леонідович, розказуйте, що у вас, як тут справи? Може, чи розширили вулики, чи розширили кількість? Розказуйте. Так. А ну? Кількість розширили. Почти скільки? Кількість розширили. Було 50, трошки пропало, ну, 35 чи 34 десь залишилось. Вуликів? Так. Слухайте, вони такі от, так сильно жужжать, вони не покусають мене. Шокіття. А це, якщо ви добра людина, то я думаю, що не буду. Ні, ну начебто добра, всі кажуть, начебто нічого добра. Так, так вони ж не кусають, вони жалять. Жалять. Так, який зараз у вас процес по весні починається? Розширення гнізд і дивитися, чи вистачає кормити. Так. Тільки не махайте. Не махай, да? Оце перше правило – не махати. Не махайте руками, бо вони можуть махнути. Так махнуть, і оці всі, як махнуть мені, да, то да. буде мені ще не переливки. Це на запасні рамочки. Так. Зараз дивимося. А ну давайте дивимося. Відкриваємо вулик і дивимося. Було холодно, вже на гнізда розширяють трошки раніше, але... Ну було ж холодно. Запаси, о, бачите, які вони... Запаси меду є. Ага. Запаси меду у них є. Є, так? Трошки старий мед, а це вже оце, де ближчий. Оце я бачу, новенький. Да, це новий, так. Да. Це новий вже мед, так? Так? Ой, вони так, правда, як величезна сім'я така. Щось там капоршаться, щось там роблять. І кожної пчели є своя робота. О, а отут що немає їх? А це рамка сушка називається. А, це сушка. Ну, це запасні рамки. Так, вони в тому році відтягнули. Ага. І вони були лишні, ми їх на зиму так. за заставну. А коли вже так ото багато меду буде? О, меду, то треба ще до меду чекати довго. Скільки? В травні, кінець травня. Кінець травня, так? Так. Перший, це акаційовий. З рапса може бути і раніше. О, а який у вас мед? Акаційовий і? Рапс, акація, різнотрав'я. Різнотрав'я є, а гречаний? І соняшник. І в тому році трошки було гречаний. А який найкращий мед?
Петро. Любий мед гарний, ніж би він був натуральний. Ну, оце у вас всі ж меди, всі натуральні, так? Так. А ви любите самі мед? Я люблю. А то кажуть, сапожник без сапог. От була на, у Андрія сусіда на полуниці, він не їсть полуницю, а ви мед їсте? А чого не їв? Він... боїться не отравитись. Ні, він каже, що наївся вже в житті винограду, і полуничного соку, і полуницями, і виноградного соку. А ви любите мед, так? Звісно. І ваша сім'я любить мед весь? Вся? Діти так, жінка. Чого? Жінка не хоче, не любить. Слухайте, оце що ви перевірили? Ось дивлюся, розплод є, пчолка є. Бачите, можна гніздо розширяти. Бачите, пчолки чимало тут. Так, а як ви розширяєте гніздо? А зараз покажу. А ну покажіть. Ось цю драмочку пусту поставили, бачите? Так. О, вони вже почали її облюбовувати. Ага. О. І тепер... Ви з такою любов'ю це робите, Петро? Взагалі, так просто дивуєшся. Так, все і, прямо. І ціле літо практично ні димаря не розтаплюю, ні маски. Це я раді вас купив маски, дві штуки. Серйозно? Так. Я чувствую, що ви прийде. Слухайте, Петро Леонідович, а ви без маски оце робите з ними? Без маски ціле літо. А вони вас не жалять? Ні. Бачите, вони знають хазяїна, правильно? І вони чувствують хазяїна. Так? Відчувають. Нічого собі. Слухайте, а от скільки оце йде часу на оце, що ви кожну цю деревинку піднімаєте? Якщо, от, допустимо, зараз там хвилин 10. Так. А літом, то якщо повний вулик бджоли, то буває минут 20. Один вулик? Так. Так оце. Це цілий день, оце що це в нас? Оце бачите, ця рамочка, то красиво буде, дітки тут будуть. Ага, тут дітки будуть, так? Так, пара росинки. Ви що, ви кажете, не махайте, а вона прямо ото летить і летить. Чому вона прямо летить і летить? Ой, ну залишусь сама, Петро пішов. А скільки ж це треба, от ви уявляєте собі, скільки треба часу оце всі вулики пройти? Це цілий день. Да, отак. Дивіться, оп. О, можете мене брати на роботу, якщо мене не буде на роботі на скіллі, я приїду в Чорнянку працювати з Петром. О, тепер о, а навіщо це змочувати? Вони трошки, їм і вода треба в вулику на даний час, і вони трошки потім її лучше обробляють. Ще з давніх часів було твердження, що споживання меду подовжує життя. А Чарльз Дарвін, який упродовж довгого часу вивчав життя бджіл, стверджував, що, цитую, «Только ограничений чоловік може рассматривать удивительне строєння сотов, не приходя в изумлення». За думкою математиків, цим комахам вдалося на практиці облаштувати чашечки таким чином, щоб помістити туди найбільшу кількість меду. Так що виходить так, що бджоли не просто комахи, а практично нобелівські лауреати. А от вони відчувають, от цікаво, Петро, що тут поруч з вами чужа людина? Відчувають. І якщо я вам скажу, якщо людина не дуже добра... Жале! Не то слово. А от бачите, я стою вже тут хвилин 15, нормально. Тест пройшла. О, шикарно. Якщо доброта повинна звідси. Від душі, не так? Тут, ага. Доброта, а отут. І вони відчувають. Відчувають. О, оце... коли ми відкривали вулик, реальний вони... комплімент від вас, всі Петро. Зверху. Так, вже. Так. Зараз вони співспокійні собі лізуть вниз. Не хвилюються, нічого. Оце від мене найщиріший комплімент від Чернянського Петра Леонідовича Ситника. Так, Петро Леонідович, розказуйте ще, що у вас змінилось в житті з того часу, як ми були. Ну, окрім збільшення вуликів, що ще? Телегу придбав. О, оце не було телеги. А навіщо вона вам? Оце вози, перевоз? Пасіку розчинили, а тепер треба ж перевозити. Що ще? Що ще змінилося? Так. Внучка з'явилася. Скільки внучки? Рік і 4 місяці. Рік і 4, як назвали? Марійка. Марійка. Марійка не боїться вуликів і бджол? Не знаю ще. Не знаєте ще? Не випробували. А де вона живе? Тут, в Чорняці? З нами живе. З вами живе? З дідусь, з бабушкою, да. Зять, дочка тут живуть. Всі живуть з вами. Ну вона мала ще не просила сюди до вас? Ні, поки ще ні. Оце ви їх обробили цим димком, так? Чуть-чуть, так. Да. Ой, це перевіряють, оце кожний вулик. Так? Ух ти. Оце, бачите, дітки тут. Оце дітки, то. Ага. А це трутні. А, оце трутні, так? Мужики, бачите, які здорові. Точно, як ваш оператор.
похоже чимось. Ну, хоч оператор не трутінь, слава Богу, що хоч не трутінь. Петро, я така вам дуже вдячна, що ви мені знову нагадали і пригадали, як це класно і здорово. І здоров'я, а як гарно літо на бджолках спати. А ви що, буває, спите на бджолках? Ну так, в мене в будки там сім'ї стоять, вулики, і на вуликах ми спимо. Так? 5 годин хватає. Як... І це така бджолотерапія, да, для здоров'я? І що вона дає? Чи сили, чи що? Ну, напевно, дає сили. І сили, і здоров'я. Петро, я вам дуже вдячна за розмову. Так. Оце не викидайте, бо я можу приїхати ще через років 5. Добре? Або може і раніше. Та лучше літом на пасіку. Ну добре, спасибі, там Петро. Унікальний мікромузей від Олени Колодич просто вражає і дивує. Це вінок із кукурудзи. І як зробила моя колега, вона сфотографувалась, а я прошу мене зняти і показати в нашій програмі. Тут є вироби з бісеру, які оцінили в США, вироби зі звичайної скошеної трави, ляльки-мотанки. І цим і досі займаються діти, з якими я познайомилась 5 років тому. Я дуже люблю повертатися там, де я була. Я тут була, в Чорнянці, я була в майстерні у Колодич Олени Олександрівни. Доброго дня. Я знову тут, і мені дуже приємно, що я тут поруч з вами, діти, і поруч з Оленою Олександрівною. І ми сьогодні що будемо робити? Ну, якщо ви звернули увагу, як підросли наші діти після нашої останньої зустрічі. Підросли. Це ті самі діти, які були минулого, на минулій сьомці. 2012 року. Настя, дай, будь ласка. 5 років. Дай, будь ласка. Корзинку, да, з ангелочками. Ми з нашими дітьми, з нашими гуртківцями, ми співпрацюємо з благодійним фондом «Лепта». Так. І ось 30-го числа буде у нас ярмарок благодійний. Це свято церковне, жон мироносець. І там буде для онкохворих діток ярмарка і гроші від цього. Тобто ми сьогодні зробимо оцих ангелят. Ангеляток будемо робити. Ох, і передамо, завтра якраз ми їдемо до цих представників благодійного фонду, ми їм передамо таких янголяток. О, бачите, яке янголятко. І оце ми будемо з вами робити, так? Так. А ну от скажіть, оце 5 років ви ходите в гурток? Чи скільки? Хтось навіть більше. Хтось? Скільки? 9. 8. Що ви навчили за цей час робити? Багато. Ну, окрім там вишивати бісер, що ще? Ляльки робите. От бачите, це ж така лялька-мотанка янголятка, так? Наскільки вам подобається гурток і наскільки ви тут розкриваєтесь творчо? Наскільки? Я вже можу робити сходинки. Так. З бісером. Ще я можу робити вже... Ляльки крути, так? Да? Ангелочки, ляльки. Ляльки так вже можеш робити? Так, ляльки. Це другий клас. Знаєте, от дивовижно, от я от скільки в Чорнянці була вже, і от всі люди здоровкаються, всі діти здоровкаються, малі, дорослі, старі, всі здоровкаються. Як ви вважаєте, це правильно так здоровкатися з людьми? А скажіть, чому, як ви думаєте? Вихованість, повага, правильно. А ну ще мені скажіть, зараз будемо робити янголятку. Чи подобається вам село Чорнянка? Так. Ох ти, баб, один голос. А чим воно подобається вам? Ну, давайте кожен по слову. Чим подобається? Ну, це найкраще село. Найкраще село. Це наш рідний край. Ну, тут все весело нам. Тут я народилася. Моя розумничка. Тут моя батьківщина і тут дуже гарно. Я їздю туди, там дуже гарно. От умничка. Тут дуже затишно, тут дуже багато місць, де можна побувати. Я обожнюю Чорнянку. Ну, тут... Батьківщина наша. Так. Ви хоч наші рідні. Ну, наша сім'я, наші друзі, наші рідні друзі. І на фінал Олена Олександрівна Колодич. Ну, я 26 років вже заміжня тут живу. І в мене 4-кімнатна квартира в Каховці, я її не проміняю. Село, я той раз там село вам казала. Той раз казали, що ви не проміняєте. 12 року я не поміняла. Село – це настільки щирі люди, настільки... Щирі діти. Я... Це правда. Навіть якщо попросять. Не поїдете. Це я люблю таких поїде. Людей. Давайте, будемо робити ягнолятки. Поїхали. З чого ми починаємо, Олена Олександрівна? Так, діти, беремо
Найдлинніший клубик. Так. У вас білий, голубий, янголятко. Так, найдовший клубик. Так. Небесний колір. Так. Обираємо собі верх. Так. Складаємо як книжечку, так один раз і другий раз. Так. Робимо такі дві складочки. Так. Отак, так? Так, так. І ці складочки формуємо будиночку. От такий у нас має вийти гребінець. Гребінець, так. Беремо катушку з нитками. І пам'ятаємо, що в народній ляльці обов'язково все має крутитися за часовою стрілкою. Все, що за часовою стрілкою, це на добро, на прибуток. Тому, бачте! Тому ми маємо крутити правою рукою по часовій стрілці. Правою, за годинниковою стрілкою. Так оце на добро, на щастя, так? Так. Так. Скільки так? Накручуємо чимало чи як? Ну, дивимося, хто як прижимає у нас, хто як так затужує добренько. Ну, воно і вузлик робимо чи ні? Зараз я вам поясню. Ану. Є така петля перевернута. Один раз перекручуємо, одягаємо і затягаємо. Ух! Уп! Ха! Ніколи в народній ляльці не роблять вузлів. Не роблять. От такі накидні петлі роблять. А вузли не роблять. Робить вузол, це як наче... Ну це погано. Так як в школі навчаєтесь усі? Нормально. Нормально. А я хочу сказати, Діма у нас майбутній священник. Діма. Він у церкві з батюшкою правий. Коли правиться, він йому допомагає. Дімочка, та ти що? І він дзвонив у нас у церковні дзвони. У церковні дзвони дзвониш? Ти моя умничка, а куди ж ти плануєш тебе в якусь семінарію поступати чи як? Київ хоче на батюшку поступати. Він хоче бути священник. Так. В тебе батько священник чи ні? Ні. Ні? От молодець який. Діма, бачите, я перший раз. А ви навіть не уявляєте, які в нього руки. Якщо він може робити більше, то треба окрему передачу про нього знімати. Це була у Києві на виставці. Ще до нього підстав. Діма, це ти робив? Так, це як рухи забілля у нас буде. Він ще трошки тут у нас доробити його. Діма, який ти розумний. Бачите, Ястремський Дмитро. Це майбутнє, просто майбутня зірка бісеру. Зірка бісеру. Дуже красива, Дімочка, розумничок, молодець. А в тебе вистачає терпіння? Вистачає? А от не хочеш піти на вулицю поганяти у футбол, ні? Він ганяє. Що ти все встигаєш, і співати у хорі, і править, і дзвонить у дзвони, і ще бісером, і футбол ганяти. Ще й красунчик, який дивиться. Так, очки, заведючі такі очки. Дуже красивий рух. Так, що ми далі робимо? Маємо ми зробити голівоньку. Як горішок, треба нам тканина. От у нас є така залишкова така тканина. А, і отако просто тако крутимо, так? Так. Вивертаємо наш чубчик отуди і формуємо голівку. Оцю ниточку ми не обриваємо і продовжуємо нею далі крутити. Так. І отут так чи як? Та ні, пані. От так. Бачите? Ага, оце ми закриваємо все, так? Так, да, то буде вигоріти, це лице. І знову формуємо шийку, три рази обгорнули ниткою і потім зробили три вузли. Діма, а це один ти серед дівчат, так? Так. Ні, це сьогодні. Сьогодні, так, нас... а хлопці ходять? Ой, ходять. У нас є навіть такий хлопчик, футболіст, він тільки прийшов в цьому році. Я вам зараз покажу, що він вчора доробив. А, ну. Ви навіть не уявляєте, що може в нас футболісти. Він недавно поступив, а такі вже украшення робить. А я вам хочу сказати, у нас оці дівчата, що тут сидять, вони футболісти, вони жіноча команда по футболу. Да? Жіноча команда з футболу? Підніміть руку, хто у нас футболісти. Раз, два. Ну. І вони, який у вас рівень? Всі українські? Нічого собі. Чемпіони України з жіночого футболу двічі? Ого, це хлопчик робить, так, щоб ви розуміли. Це той, який прийшов в цьому році. Це хлопчик робить. Оце. В цьому році він прийшов займатися. Цього року він прийшов займатися? Гляньте, це хлопчик. Так. Це я ще раз кажу хлопчик, бо це нереально красива річ, витончена, вишукана, просто це для дівчинки робота, правильно? Але дуже. Дівчата в нас дуже красиво. У нас дівчата, ми в роботи наших дітей дуже представляли красиво. Україну в Америці.
І в цьому році нам на тому тижні подзвонили, попросили ще й на цей рік, ну, у червні в Америці, штат Міннесота, здається. А ми за? Ну, звичайно, я так думаю, такі талановиті діти. Дівчата, а де ж ви в футболу, це де ви виступали чемпіонат України? У Скадовську. А давно займаєтесь жіночим футболом? Ну, це 3-4 роки. 4 роки. Мене син також так хоче піти на футбол. Я оце так тільки розмовляю, нічого не роблю. Оце так спостерігаю за вами, які ви талановиті, які ви молодці. Ну, мені Олена Олександрівна подарує наглядку, я скажу, що зробила. Добре? Добре, а ви робіть потихеньку. Ви дуже молодці, ви дуже старанні. А ви часто ходите на гурток? Так. Як, ну, як кожен день, чи двічі на тиждень, тричі? Тричі на тиждень, так? Батьки відпускають? Да. А батьки довольні, що ви так займаєтеся такою красою? Да. Довольні? А ви вже дарували щось батькам? Да. Я своїй бабусі, коли на день рождения подарив украшення теж. Мені дуже понравилось. Молодець, Полінка, ти? Я дарувала матусі своєї янголятку, яку я зробила тут. От молодець, от умнички. Оце я почала. Але я так розговорила з ними, я тепер не закінчу це. Мені янголятку, ось дивіться, подарувала Олена Олександрівна колодець. Спасибі вам і вашій вчительці. Спасибі вам. Це наша не остання зустріч з чорнянцями. В моїй уяві це село залишиться назавжди зеленим, чистим, затишним, мальовничим. Вулиці заасфальтовані, а обабіч зелені насадження, акації, каштани, липи. А за ними будинки різнобарвні, наче іграшкові, охайні і привітні. І, звичайно, в кожному сільському подвір'ї обов'язково насаджений пишний сад і виноградник. І це обіймає акуратна огорожа. Всі, хто живе в Чернянці, докладають чималої праці, щоб досягти однієї мрії – відродити рідне село, бо знають, що вони там, де по-справжньому живуть.